Циклон Борис, який минулого тижня наробив лиха у Центральній та Східній Європі, краєм зачепив південь України. У неділю в Одесі випала півмісячна норма опадів. Сильний дощ призвів до затоплення низинних ділянок доріг. Рух транспорту тут зупинився, а у воді опинилися десятки автомобілів. У селі Лиманка у передмісті Одеси злива залила цокольне приміщення багатоповерхівки, де перебували люди. Рятувальникам ДСНС довелося відкачати воду мотопомпами, щоб вивезти потерпілих. Дощова погода триватиме на Одещині і в понеділок зранку. Втім, вже всередині доби атмосферний фронт, за прогнозами, залишить територію України. Зараз з нами на прямому зв'язку Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вам завжди питання про оперативну ситуацію в першу чергу на півдні України. І можемо обговорювати погодні умови, але я на минулому тижні була в Одесі, і жодної ночі не обійшлося без зоряних війн. Постійно летять шахеди. Звичайно, ми можемо говорити про незламну Одесу. Я спілкувалася з тими людьми, які поводяться саме так і відчувають себе саме так. Але питання, вам зрозуміло, безкінечні шахедні обстріли – це все-таки бажання розбити портову інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру, чи це терор цивільного населення на півдні України? Ну, що ж, доброго ранку. Якщо брати з огляду, які цілі атакує ворог або намагається потенційно атакувати, перш за все, на першому місці стоїть все-таки терор. Що стосується портової інфраструктури, то враховуючи, що засобами протиповітряної оборони, мобільними вогневими групами, ці шахеди, багато з них, до речі, збиваються на підльоті, ще у морі. На жаль, є такі, що збиваються і над населеними пунктами, і над Одесою, зокрема, уламки падають і приносять пошкодження. Але характер свідчить про терор, перш за все. Крім шахедів, бачимо, що і відзначаємо, є загроза балістики, причому загроза дуже серйозна, тому що балістика теж періодично летить, і ви знаєте, що у нас добу тому було руйнування відповідне, тому що дві ракети «Іскандер-М» прилетіли з тимчасово окупованого Криму і, на жаль, є загиблі. Тому ми говоримо, перш за все, про терор, про намагання порушити критичну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру, ну і припортову теж. Тому що це цілі ворога, і це зрозуміло. Рятувальникам додалося роботи і через негоду. Після ось того, як циклон краєчком зачепив і південь України, Одесу, зокрема, про які наслідки можемо говорити зараз? На вечір було близько 20 тисяч населення, це мова йде про Одеську область, які залишилися без постачання електроенергії, тому що дуже сильний вітер, такий шквальний, і наразі він продовжується. Енергетики відразу приступили до ліквідації цих поривів. Я думаю, що на ранок зараз буде вже відповідна оперативка, і думаю, що багатьох вже підключили. Що стосується, власне, самого міста, так, дійсно, трошечки було в Венеції, наразі все функціонує. Сьогодні Зевс також вночі трошечки лякав людей, але це саме Зевс, це не прильоти, ніч в цьому плані оперативному, бойовому була відносно спокійною, не було так ворожих. Відкачали там Лиманка, це житловий комплекс «Радужний», він доволі часто страждає. Не таке радужне життя було напередодні у людей, але і сьогодні транспорт вже функціонує. Критична інфраструктура не постраждала, вона не стала, як кажуть, від цього. Але трошечки наробив лиха цей дощ і цей вітер. Наразі ситуація більш-менш стабільна. Дощ вже стає тихішим. А я ще повернуся все-таки до обстрілів Одеси. І, зокрема, про те, що ворог минулими вихідними використав ракету з касетними боєприпасами. Коли почали створюватися мобільні групи, ми не раз говорили в ефірі про співпрацю бізнеса і військових. На зараз ця співпраця тісна і активна, вона триває? Чи бізнес все-таки більше став робити свою роботу, забезпечувати робочими місцями, поповнювати бюджет? Тому що дуже активно ми обговорювали створення мобільних вогневих груп, і тоді бізнес долучався надзвичайно активно, витрачаючи великі кошти на те, щоб ці мобільні вогневі групи захищали Одесу. Що на зараз про цю співпрацю можна почути нечасто? Я можу сказати, наприклад, за Одеський район, тому що кілька днів тому була відповідна службова нарада, говорили саме про роботу мобільних вогневих груп, що стосується, наприклад, наших підрозділів, нам вдається забезпечувати себе самих з допомогою простих одеситів. Перш за все, що стосується свідомого бізнесу,
то він надає відповідну допомогу. І звертаємося, в тому числі ми, і теж є така допомога. Говорили, наприклад, про те, що були забезпечені зараз мобільні вогневі групи відповідним спорядженням, в тому числі і мова йде навіть про збільшення такої кількості МВГ, тому що у нас є гарний приклад. Атака 26 серпня, я повернуся до неї, тоді саме мобільними вогневими групами наших підрозділів було знищено дві крилатих ракети. Тобто, ви бачите, результат і від МВГ по ракетах є. Ну, звичайно, свідомому бізнесу є де докладати зусиль. Знову таки про Рідне, 28-ма окрема механізована бригада, це не про МВГ, але туди полетіли дрони, ФПВшки, там є в нас окремий батальйон, УДА теж зараз працюють на Східному фронті. Тому, ну, допомогу ще, я скажу так, ніхто не відмовляв. Що стосується, наприклад, і засобів РЕП, теж, наприклад, деякі мобільні вогневі групи це надали. Так що співпраця є і з владою, і з бізнесом, і бачимо, є результат. Дякуємо вам, Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на прямому зв'язку.